Кава з чеснику – такий оригінальний рецепт придумав 74-річний власник однієї з японських кав'ярень. Якось через неуважність він просто розчинив сухий молотий чесник в гарячій воді. Смак напою виявився схожим на кавовий. Відтоді японець не раз удосконалював свій рецепт, який вподобали відвідувачі закладу. Нині чоловік уже налагодив промислове виробництво нової чеснокової кави, котру можна готувати як звичайно розчинну.